Всім доброго дня! Сьогодні 3 березня 2019 року і прекрасний лижний день на Тростяні. В цьому відео я коротенький огляд розкажу, як що на Тростяні. Друзі, незважаючи на те, що зараз березень і досить таки вже тепло, наприклад, у Львові снігу вже ніде не знайдете, в горах прекрасно. В горах прекрасно, на Тростяні можна повноцінно кататись. Ось тільки в кількох місцях є така невелика травичка. Ну, вона абсолютно не шкодить лижні. Так, ось ми знаходимося на роздоріжжі, на північ, центр і захід. Тут теж стан траси досить таки хороший, претензій нема. В деяких місцях на трубах появляється лід. Але, в принципі, хто катається, не проблема його об'їхати і зманеврувати. Друзі, оце в нас траса через Верблюд на захід. В прекрасному стані. Одне, що сумно, це дуже сильно полисіли гори. Порівняно з тим, як ми катались тут 5-7-10 років тому, це просто жах. Друзі, а зараз ми нижній захід, так звана долина чайників. Це полога частина, а це перед самим підйомничком більше крута. Тут місцями є травичка, вона в принципі не зла, можна її проїхати. І де-не-де показується лід. Отак воно виглядає. Траса, в принципі, на тверду четвірку. З п'яти. А оце, значить, у нас дорога на нижній захід. Спускаємося вниз, в долину чайників, з іншого боку, на парковочку автомобілів. Ось, клас. Значить, доріжка виглядає отак. Ми вижили! Ура! На сьогоднішній день по цінах у нас денний абонемент 600 гривень на вихідних днях, на вихідні дні. А будні дні 550. Прекрасна погода, прекрасні траси. Землі не видно ніде. Місцями невеликий лід. А так все прекрасно. Катаємося, отримуємо задоволення. Дихаємо чистим повітрям, працюємо. Молодець, скажи вітання. Щастя, радості бажаю. На Тростяні вас вітаю. Поїхали, let's go. Молодець є. А знімав я Остапчик. А, всім дякую. Це був коротенький огляд. Хто ще не встиг або ще планує завершити сезон, будь ласка, рекомендую. Щасливо!